Добрий день, любі поціновувачі вина. Мене звати Ігор, і сьогодні я вам розповім про зект німецькою, сект чеською, карпатський сект українською. Звідки взялася така цікава назва? Секти своїм корінням походять з Австро-Угорщини, з історією якої тісно пов'язана історія Закарпаття. Тому ми в Шато Чезай вирішили відродити цю назву для закарпатських ігристих вин. Це напівсолодке ігристе вино, зроблено з сорту винограду Трамінер. В його смаку ви відчуєте екзотичні фрукти, прянощі. Воно на смак вам буде нагадувати літо. Це вино чудово підходить до побачень. Карпатський сект – історія вашого свята.